Що мені з вами робить, жевжики? Коротше, друзі, я пройшов опороз. Наша Машка, наша Евка була покрита аматором. І опороз пройшов. Ну, хорошо пройшов опороз. Ну, їх багатенько. Ось ми бачимо, це я утром прийшов. Опороз закінчився в районі пів першої ночі. Ми всіх сиділи тут, одігрівали в ящику, тут вам постояла, і тоді намічали, всіх по очереді кормили. Ну, це в началі. А потім більш-менш всіх всі повискакували. 18 чи 19 штук. І ми всіх випустили і пішли спати. Ось прийшли утром. Отака ситуація. Ну, грубо говоря, всі живенькі, всі різвенькі. Одного придавило. Він заснув, тут лампа теж висіла, ось де п'є молоко, я сюди теж вішав. І він, видать, спав там, і вона його придавила. Ну, це таке буває, це естественний відбор. Ну, а взагалі їх багато. Поросята самі по собі крупні. Це діти аматора. Дітвора аматора. Жевженяток. Всі поросята крупні, мілких нема поросят. Я от вони виходили один за одним і, ну, так трохи удивлен. Всі поросята не то, що там, знаєте, як буває, багато, але вони мілкі. А це багато, але вони всі крупні. Тобто дебелі, хороші поросята. Ось, дивіться, яке. Бецик який. Чи це бецичка. Тобто хороші, лисенькі поросята. І всі похожі, ну я так дивлюсь по спинам, похожі на аматора. Спина широка. Діти аматора ці. Батька київлянка ушатала, а дітвора осталась. Київлянка в шокі. Ну а сама свиноматка, ну вопросів по ній взагалі нема. Ну які вопроси по свиноматці? Не агресивна, і вискакують вони як пульки. Тобто взагалі, окситоцин я уколов уже, грубо говоря, в кінці опороса, щоб вийшло місто, очистилось, і ото як всіх підпустив, щоб було хороше поступлення молока. Бо їх же ж багато, сосків то всього 14, а їх, скільки їх, 18, да? А їх 18, а це 19 лежить, да? А, 19 оце лежить, придавило, ну його зразу відкинемо в сторону. Ну отак, оце отак пройшла ніч і отак пройшов опороз. Я казав, що в неї барабан здоровий, поросята будуть багатенько. Ну я думаю, або багато, але вони мілкі, або не багато, але вони крупні. А вийшло, що їх багато, і вони всі крупненькі. Тобто стандартні, хороші, обичні крупненькі поросята. Ну оце не знаю, їх 18 сосків, 14, желательно, звісно, щоб і їх було 14. Ну так як вони... Ну, ще малі, перві там троє суток, воно, я думаю, покаже. Кого може ще придави, може одного, може двох, бо вона як лягає тут, ну, якщо вони не зображають, то тяжело, щоб не придавило когось. Хтось та й попаде. І я їм зробив туди, в кінець лампу поставив, вона була тут, і туди. І вони і там гніздяться, і тут гніздяться, вже бачу. А це мені чим подобається, що вони і там, бо вони в туалет будуть ходити. Ось сюди вниз. А може ото і прийшов туалет? Чи то просто шоркається? І вже на треті-четверті сутки ми, допустимо, узнаємо, хто останеться із них, хто не останеться. І вже тоді покусаємо зуби, хвости і кастрація. Це Машулька в нас опоросилась. Зараз буде следуюча барашка. Через 9 днів, я думаю, барашка задніх пасти не буде, та теж така. Точно така свиноматка, то есть. І от вам факт на лицо, Евка є Евка. Всі поросята рівні, однакові, їх багато. І опороз, звісно, навіть було два вийшли в місті. Не так, що друг за другом, а просто в місті так вискочили і все. Тобто проходи в неї там дуже хороші. І
Ну, рожала, понятно, і тяжело було, вона здорова, живіт був дуже здоровий. Ну, а як розпоросилась, то він трошки поменшала, зараз вона недільку прийде в себе і все буде хорошо. Я її насипав, я то й знаю, що насипати їй смисла немає, бо перший день вона, його, вона не їстиме. Ну, я насипав, вона встала тільки, що води попила і перевернулась, лягла. Цього ти? А? Вчора кавчали? О, дивіться, ну. Біжи, біжи, біжи. Крикливий якийсь. Сів аматора. Діти аматора. Оце аматор постарався. Ну, все одно хряк є хряк, я думаю. Хряком краще крить, чим іскусственно. Но хряка теж держать, якби, ну, не кожен вважає це вигодним. Зараз, тим більше, є можливість іскусственно покрити. О, бачите, ті там лягли. А ці тут лягли. Цю лампу я повісив вище, бо вона гріє набагато краще. А тут чуть ниже, бо вона гріє чуть хуже. Ну, то, видать, 125-ка, а це або 175-ка, а може, ну, щось таке. І, коротше, так. І вони так оприділяються, де кому краще. Вона не агресивна, поросята, як виходили, і, ну, нормально на них реагувала, не дергалась, як поросята там кричать. Якесь пищить вона, ну. Коротше, отакі ось у нас опороси. Ось скільки ж оцього придавило. Головою придавило об корито, так він бігав і рищить. Ну не лазь там. Лазь біля вимя. Чого ти поліз туди до голови? Чого ти туди поліз? Бігай, бігай. Вона просто така і тучна дуже. Вона, звісно, і тучна дуже, поки оце встане і ляже, це ціла історія. Ну, тим не менше, вроді би так більш-менш хорошо. Коротше, що тоді, оставляємо їх усі, хай не буду вбирати зараз. Штук 4-5, хай буде, подивлюся дня через 3, що буде, і потім приймемо якесь рішення. Хтось може сам по собі одійде. А так всі, що, кого тут убирати, вони всі однакові. Ну, мілкі, хоч вроді би оце саме-саме, не оце, а те, що п'є молоко, саме-саме таке, із усіх мільше. Ну, опять, воно ж стандартне нормальне порося, просто що ті крупніші. Це в неї в перший опорос були поросята набагато мельче. Вона, по-моєму, перший опорос 14, я вже не пам'ятаю, треба подивитися по записам. Ну, теж штук 14 і там придавило пару штук. Ну, поросята були перший опорос мельче. От, отак, хорошо, як вони засипають. Вон, воно лягло там під лампою і спить подальше однеї. А так вони отут, бува, засипають, а вона лягає і все. Ну, в принципі ж не голодні, що тут тиняться, іди же ж туди, біжи туди, під лампу спи, гоцаєш тут. І всі білі, як сметан. Всі один в один. Ну, не голодні, були б голодні, вони б молоко пили, а так уже ж понаїдалося. Ото він ліг спати теж хорошо там, вони все одно. І під лампи будуть старатися, бо там тепло, вони ще ж більш-менш прийдуть в себе, ще ж їм суток немає, тільки в 2 часа ночі, грубо говоря, буде сутки. Ну, а так, і, кстати, що я замітив, поросята рождаються, такі різві, живенькі такі, обтер його і, грубо говоря, минут через 10-15, як обсох, кладеш під вимя, щоб молоко купив, зразу так жадно п'є, такий. Прям не вдержиш в руках. І всі такі енергічні такі поросята, дуже такі, якби, заряжені енергією. Ну, во-первых, у неї ж хороша генетика, і аматор був непоганий. Який-не-який, ну. І воно вийшло такі, коротше, поросята. Нюрка в нас теж спокійна свиноматка. Це в нас по спокійствію Нюрка хороша свиноматка. Та взагалі у нас спокійна-спокійна. Машка, а барашка трошки така неспокійна. Ну, потім приходив в себе і, вроді би, теж вопросів нема.
Ну так, друзі, не буду їм, коротше, мішати, хай віддихають, і сам не буду переживати, бо то переживаєш, стоїш тут, щоб не придавило, дежуриш. А так, оставляєш їх, як дасть Бог, так і буде. І воно покаже, день-два покаже. Коротше, отакі ось ефки. Ну, ефки, вони для того і ефки. Чому і спрашують мене, а от свиноматка там, Петрен, Макстер, як? Ну, не дуже. Свиноматка найкраща, це той же Ландрас, Велика Біла, чи там Йоркшир. Щось таке, ілі поміси, Йоркшир, Ландрас, той СФ1. Ну, щось таке треба свиноматки. Ілі Кантур. Кантур теж непогана свиноматка. А це Петрен. З Макстером, така ось суміш, як у мене, київлянка, біжанка. Вони хороші свиноматки, але бувають у одних сюрпризи. Два порося, три порося. І вони не витягнуть, скільки поросят, якщо так пустить, а обіцяна, допустимо, їх не витягне скільки. А ця витягне, аби тільки молока, ну, молоко в неї є, і всім хватати, в неї молоко жирне, в неї поросята крупні. Це ж грижовик, це її з останнього, ну, з першого пороса грижовик, а це в неї вже другий порос. Тобто, виходить, 5 місяців пройшло. Зараз я вам грижовика покажу. Ось дивіться грижовик. Оце від опороса до опороса. А це її поросятко, тільки його ніхто не купив, він був з грижею. І я його став собі. Грижа затягнулася в течені, по-моєму, ну, в нього, йому було в районі 2 місяців, або 2,5, грижа затягнулася. І все, і він сидить на откормі. Це грижовик, а це, я її назвав Кнопа, така чаморошна була, не росла, ну, пішла вже. Ну, ще трошки догони грижовика. От такий грижовик. Оце від опороса до опороса. Скільки в ньому весу? Ну, навскидку, більше 140 кілограм десь отак. Більше 130, ну, думаю, не більше 140. Так, да, десь так. Ось її з першого опороса. Также барашка у нас, тоже ожидаем, ну, еще 10 дней, ну тоже в ней барабан хороший, и сама свиноматка по себе тоже непогана. Вот получается грижовик первый опорос, а оце ось другий опорос. Ну да, получается 5 месяцев прошло, це вона родила грижовика, місяць його кормила. І 4 місяці, і потім 4 місяці ходила, грубо говоря. Ну так, да. Он лежить, труситься, типу, біжить кудись, що снить. Ну, коротше, не треба їм мішати, вони самі. Хто там ліг, хто трошки далі від лампи ліг, а хто тут ліг. Ну, тобто, отак. Хай не буду, бо вона тривожиться. Так що отак, друзі. Отакі у нас опороси. Бо я казав, що покажу, як. Прийде опорос, покажу. Ну, ось показав. Сьогодні виложу. Хоча в мене сьогодні ролика нема, але сьогодні виложу. Покажу, як пройшов опорос. Всім, друзі, спасибо за увагу. І всім пока.